навпаки. Ну, справа в тому, що я не розумію, перше, чому, скажімо, ті ініціативи, про які ми з вами разом піклувалися в комітеті, якщо вони зараз впроваджуються, про 200 балів атестат, про повагу до вчителя і школи, що у вас викликає заперечення? Щодо мови навчання, мови іспиту, екзамену. Ну, це просто неправда, тому що той, хто складає іспит угорською, кримсько-татарською або російською, він просто одержує адекватний бал, а в університеті він все одно буде вчитися українською мовою. І ви навмисно пересмикуєте. Мова йде про те, щоб не ламати дитину, а дати всім однакові умови на іспиті. От і все. А все інше – це людожерство, це порушення чинного законодавства, тому що Україна ратифікувала ту ж саму хартію європейську. І якщо держава фінансувала румунську школу 10 років, дайте дитині проявити свої знання. В університеті вона все одно буде вчитися українською мовою. По-друге, я б дуже вас просив, не кажіть, що є моїми ідеями, тому що ви їх самі вигадуєте і нав'язуєте мені. Освіта загине. Андрій Ільєнко. Тут пан Табачник, закінчуючи свій монолог, сказав про людожерство. От з людожерства і розпочнемо. Пан Табачник – автор статті, яка називається «Наслаждення від Голодомора». І там він описує своє ставлення до цієї трагедії. Я вважаю, що це принижує не тільки особисто мене, бо мої предки загинули під час Голодомору, але це принижує всіх українців, які сьогодні знаходяться під керівництвом таких табачників, які дозволяють собі таке брутальне хамство. Я просто хочу нагадати, що це не політичні погляди. Це є відверта, брутальна українофобія. І це антилюдські і антиукраїнські погляди. Тому людина з такими поглядами не може бути державним чиновником. Це примітивна маніпуляція, що політичні погляди не впливають на роботу на державній посаді. Вибачте, Адольф Гітлер і його політичні погляди вплинули на його діяльність на посаді канцлера Німеччини, чи не вплинули? Чи є тут взаємозв'язок, чи ні? Чи, наприклад, якщо би зараз би питання постало, що в Ізраїлі міністром освіти і науки стане щось на кшталт Геббельса, це була б нормальна ситуація чи ні? Сьогодні в Україні ми маємо саме таку ситуацію. І ми маємо розглядати ситуацію з паном Табачником як той ключовий момент, який сьогодні нам нав'язує нова влада з українофобією. Але ми маємо розуміти, що в цій грі великій пан Табачник, як би він не хотів себе поставити великим шевальє і великим керівником, який об'єднав проти себе всю Україну, ні, він лише пішак в цій грі. Насправді йде велика гра, в якій вся українофобія на Табачнику не обмежується. Подивіться на уряд, подивіться на Семінож, які говорять про одну державу з Росією. Подивіться на Цушка, подивіться на всіх цих інших людей. Да насправді просто виходить зараз ситуація, коли він каже, боріться з Табачником, треба з усіма боротися.